Серед пацієнтів реанімації жодного вакцинованого. Важкі будні ковідного фронту. Репортаж зі Львова. Перекрити білоруський маршрут. Мігрантська криза на порядку денному саміту Євросоюзу. Світлові стрічки як запорука безпеки пішохода. Чому звичні для європейців норми не працюють в Україні? Я рада вітати вас на Інтері. Далі поговоримо про головні новини середи. Мене звати Ольга Сас. Уряд не планує запроваджувати в країні повний локдаун, бо це мало б катастрофічні наслідки для економіки. Про це заявив прем'єр Денис Шмигаль. За його словами, бізнес і громадські заклади можуть працювати навіть у червоній зоні, але за умови 100% вакцинації персоналу. Наразі вже 5 областей живуть в умовах найсуворіших обмежень. З 23 жовтня почервоніє ще й Сумщина, а вже від завтра набувають чинності нові правила міжобласних пасажирських перевезень. Всі міжобласні перевезення будуть дозволені лише, якщо пасажири мають ковід-сертифікат або чинний негативний тест. Ми говоримо і про залізничний, і про авіаційний, і про автобусний транспорт. Громадський транспорт у містах та перевезення всередині однієї області наразі під ці нові правила не підпадають. Наша знімальна група у Дніпрі вирушила на міський вокзал дізнатися, як люди сприймають урядові новації щодо поїздок між областями. Слово Олені Мандалюк. До перону прибуває швидкісний потяг Київ-Запоріжжя. Пані Наталя змушена подорож скасувати через нововведення. Это какой-то ужас. Короче, не все же могут вакцинироваться. Я, например, перенесла уже коронавирус. Ну, конечно, это было давно, а сейчас у меня такое состояние, что я не могу сделать прививку. И мне придется делать тести, а тести стоят денег. А с моей пенсии. На пороні свого поїзда до Львова чекає пані Олена. Вона проти вакцинації і цього не приховує. А я виїжджаю і не збираюсь приїжджати на Польщу, а там далі до Чехії. Путешествую. На моє рішення це ніяк не повлияє. Не хочу, не збираюсь робити це. Не вважаю потрібним. Біля залізничних кас збираються черги. Наталія здає квиток до Трускавця. Через нові карантинні правила жінці довелося відмовитися від подорожі. При цій обстановці я вважаю, робити вакцину. Все, дають нам всі права. Я вакцину першу зробила, жду вторую. Буду їздити свободно. Уже з 21 жовтня сісти на потяг пасажир зможе лише за наявності сертифіката про вакцинацію. При цьому достатньо лише однієї дози щеплення, пояснює керівник вокзалу Дніпро-Головний. Або ж пасажир має зробити ПЛР чи експрес-тест. Для цього просто на вокзалі Дніпра розпочне роботу пункт щеплення. Якщо у вас довідки немає, то, звичайно, вам потрібно вирішити це питання або іншим способом добиратися, або все-таки пройти відповідні заходи, отримати відповідні документи. Інформація про вакцинування буде розміщена, вона вже розміщується на вокзалі, буде відкрито цей пункт. Нові обмеження люди сприймають неоднозначно, хоча і погоджуються, зроблено це передусім задля безпеки. ПЦР-тест я за. Ну, зачем нам людей заражать, действительно, если мы болеем короной? Вакцинация – это уже личное дело каждого. Мое здоровье, я решаю, что мне вакцинироваться или нет. У нас вакцинирование есть, мы спокойно едем себе в дорогу. Нас это никак не касается. Мы за, чтобы вакцинировать, потому как я уже болела, я знаю, що це таке. За дотриманням карантинних правил у потязі стежитимуть провідники, і з ними вже провели інструктажі і навчили відрізняти справжню довідку від підробки. Порушників будуть висаджувати. Олена Мандрюк, Іван Біленко, новини, телеканал Інтер, Дніпро. За попередню добу в Україні майже 19 тисяч інфікувань коронавірусом, 495 пацієнтів померли. Ушпитали напередодні 5,5 тисяч хворих. Водночас минулої доби понад 220 тисяч людей щепилися проти ковіду, а від початку кампанії повністю вакцинували близько 6,5 мільйонів українців. Рекорди імунізації ставить Львівщина. Тільки за минулу добу в області зробили щеплення більше як 11 тисяч жителів. Чим зумовлений такий ажіотаж і чи всіх охочих можуть прийняти вакцинальні пункти, з'ясовувала Христина Гашенко. Це лікарня швидкої допомоги Львова. Тут найбільше в Західній Україні ковідне відділення – 730 ліжок. Сьогодні в медзакладі більше 400 хворих.
Усі ці пацієнти далеко не пенсійного віку. Наймолодшому 26 років. Здебільшого хворі мають супутні патології. Зазвичай дуже швидко хвороба прогресує. Це може бути від 3 до 5 днів. Відповідно, вони вже поступають в важкому стані пацієнти з двобічною пневмонією, практично тотальною, від 60 до 90% ураження легеневої тканини. У ковідному відділенні лікарні усі хворі тяжкі. Медсестри ледь встигають змінювати крапельниці. Важче протікає, більша смертність. Хворі набагато важчі, лежачих дуже багато, тобто які не можуть собі навіть води подати. Найгірша ситуація в реанімації. Усі півсотні місць зайняті. Пацієнти не вакциновані. 3 доби медики боролися за життя 40-річної матері, 3 дітей. Лікарі тричі її реанімували. Однак врятувати жінку не вдалося. Пацієнтка помирала від прогресуючої дихальної недостатності, де на комп'ютерному томографічному знімку є повністю відсутні легені. Легені молодої жінки згоріли, і їй просто не було чим дихати. Жінка була противницею вакцинації, хоча медики весь час наголошують, щеплення – єдиний шанс на порятунок. І в поліклініці цієї ж лікарні люди стоять у чергах, щоб зробити протиковідну ін'єкцію. Частина записалися попередньо. Звичайно, мені б легше було записатися і прийти на ту годину, на яку годину я записана. І я би стільки часу не тратила. Ну, а так приходиться сидіти і чекати. Щойно вакцинувалася 73-річна Надія Кучма. Син казав, мама, давай. А вони кажуть, що краще. У вас хвороби різні, ви вже старі. Не буду всі сварити. Я від 57-ї стою, я вже нічого не хочу, їсти хочу, я ще нічого не їв. Щоб ліквідувати черги, у поліклініці планують подовжити час роботи вакцинального кабінету, адже порівняно з вереснем кількість охочих щепитися зросла на 300%. Зараз розглядаємо терміново такий момент, щоб запровадити вакцинацію з 8 і до 8 вечора, а також задіяти суботи. Це те, що ми можемо зробити від себе, просто збільшити час для допуску до вакцинації. Усього на Львівщині за останню добу вакцинувалася рекордна кількість жителів. Щеплення проти коронавірусу зробили більше як 11 тисяч людей. Христина Ашенко, Юрій Голубінка, новини, телеканал Інтер, Львів. Після скандальної спікеріади Верховна Рада почала бюджетну епопею. Загалом правок до головного кошторису на наступний рік понад 3 тисячі. Як і коли нардепи збираються з ним упоратися, розкаже Ксенія Барвіненко. Стабільна гривня, долар за 28,6, мінімальна зарплата 6700, рекордне зростання ВВП до 3,5% і зменшення держборгу. А ще 193 мільярди гривень на медицину, із них 22 на боротьбу з ковідом і 6 мільярдів на вакцини. Планують підвищити зарплати лікарям, обіцяють від 20 тисяч гривень. Це головні показники бюджету на наступний рік, який презентували в парламенті ще місяць тому. Увесь цей час депутати готували свої поправки, тож хотілок назбиралося. На рекордну суму понад 86 трильйонів гривень. Це, по суті, додатково ще 57 бюджетів. 1500 поправок врахували одразу, інші розглядатимуть за місяць, у листопаді. Ми спостерігаємо у наявному проєкті державного бюджету дуже багато позитивних і важливих тенденцій. Зокрема, хотілося б наголосити, що ми бачимо зниження дефіциту державного бюджету, що є край важливим. Ми бачимо те, що підвищується дохідна частина. А от у членів Рахункової палати оптимізму менше, ніж у слуг. Уряд прогнозує зростання ВВП на 3,8%. За нашою оцінкою, це дещо оптимістично. Таке зростання може не відбутися. У 2022 році номінальний прожитковий мінімум на одну особу зросте на 8,2% або 196 гривень до 2589 гривень. Але реально прожитковий мінімум зросте лише на 2%. Та й опозиція не побачила обіцяних покращень. Ні реального збільшення фінансування оборони, ні тарифних компенсацій. Вони, щоб показати загальну суму, що у нас таке велике збільшення, просто показали всіх, кого, знаєте так, хто має пагони або якісь спецзвання, хто займається там на вулиці охороною. У бюджеті немає жодних коштів, жодних, я вам кажу, які мали би бути спрямовані на компенсацію в різниці тарифах і допомоги місцевим бюджетам у зв'язку з ситуацією з житлово-комунальними послугами і ціною на енергоносії, в першу чергу на газ. А в Мінфіні обіцяють грошей. На деякі проєкти можуть додати, але є умова. Додаткове фінансування розвитку територій,
додаткове фінансування реалізації інфраструктурних проєктів, розвиток, в тому числі, аеропортів. За умови схвалення парламентом законопроекту 5600 це є цілком реальним. 5600 – це податкові зміни. У Зекоманді раніше називали законопроєкт ресурсним і обіцяли, що він допоможе наповнити бюджет. Та документ і досі не розглянули. Ксенія Барвіненко, Володимир Самченко, Олексій Шматов. Новини, телеканал «Інтер». Єврокомісія виділила для жителів Донбасу додаткові 3,5 мільйони євро. Кошти спрямують на гуманітарну допомогу найбільш вразливим категоріям населення – пенсіонерам та особам з інвалідністю. Про це повідомляє «Європейська правда» з посиланням на прес-службу представництва Євросоюзу в Україні. Загалом цього року Єврокомісія вже виділила 29 мільйонів євро гуманітарної допомоги для Сходу України, а від початку війни – 194 мільйони. На Донбасі поранили українського бійця. Ворожа куля влучила в армійця біля Березового. Під ранок найманці обстріляли околиці селища зі стрілецької зброї. А поблизу Красногорівки, Троїцького та Золотого 4 ворог вів вогонь із мінометів різних калібрів. Загалом від початку доби незаконні збройні формування 9 разів порушили режим тиші. Репортаж із передової Станіслава Кухарчука. Ще 8 років тому дачники збирали тут врожаї, а поряд працювали численні підприємства. Зараз пейзаж Авдіївської промзони більше схожий на ілюстрацію апокаліпсису. Від початку війни бої тут ні на день не стихають. Неподалік від Авдіївки зранку працюють спостерігачі ОБСЄ, тож у наших військовиків є час на передпочинок. Ледве вони поїдуть, промзона знову спалахне. Не тихо, працюють. Безпосередньо працюють після того, як потемніє, щоб ОБСЄ та ті, які дивляться за мінськими домовленостями, не змогли відслідкувати те, що вони працюють забороненою зброєю. Місцями між нашими та ворожими укріпленнями не більше, як 100 метрів. Аби непомітно дістатися позицій, нам іноді доводиться переходити під землею. Один із таких коридорів бійці прозвали вулицею червоних ліхтарів. Амстердам. Амстердам плюс. Щоправда, проходи такі вузькі, що доводиться знімати амуніцію. Ну, так от. А, сюди. Краще під землею без бронежилета, аніж зовні з кулею в голові, жартують бійці. Дерева вже скинули листя, тож місцевість тут проглядається на всі біч. Хоча ворог теж намагається зайвий раз у поле зору не потрапляти. Ну, вони не ризикують, да, так? Відкрито пересуватися. Відкрито пересуватися не ризикують. Тому що знають, що можна напроситись. Навіть попри присутність спостерігачів, тиша тут доволі оманлива. Постійно, так. Вони вже починають стріляти. Замітили нас. Таким чином, каже Денис, ворог намагається спровокувати наших вояків на вогонь у відповідь. Тому на ці простріли бійці не звертають уваги. Такі вже хитрощі позиційної війни. Все простріляно, ну, всі роблять і ложні, і запасні, і основні позиції переносять. Тобто тут зараз війна більше мізків, аніж зброї. Ну так, можна сказати так. Та головне завдання наших захисників не тільки переграти противника, а й надати йому просунутись уперед. За спинами вояків – Авдіївка, а з промзони ворог її може розстрілювати майже в притул. Станіслав Кухарчук, Сергій Дубінін, Ігор Щепет. Новини телеканал «Інтер». Донеччина. У Міністерстві закордонних справ України відповіли на вимогу Москви пустити російських консулів до бойовика так званої ЛНР Андрія Косяка. Нагадаю, громадянина Російської Федерації затримали 13 жовтня біля Золотого на Луганщині. Під виглядом розмінування той проводив розвідку поблизу українських позицій. Речник МЗС Олег Ніколенко зауважив запізнілу турботу Федерації про своїх громадян. Далі дослівно. Росію цікавить лише одне – видати паспорт і відправити воювати. Цинічно використали і забули. Кінець цитати. Київ ініціює переговори міністрів закордонних справ нормандського формату для підготовки зустрічі лідерів четвірки. Свою готовність також висловили Франція і Німеччина. Натомість глава російського МЗС Сергій Лавров назвав ініціативу України, цитую, «потоком свідомості». Ось що на це відповів Дмитро Кулеба. А Сергій Лавров, на жаль, показує, що він налаштований не на конструктивну розмову міністрів, а на змагання із своєю власністю.
власною речницею у словесній еквілібристиці. Тому слова Лаврова – це просто плювок в обличчя Франції та Німеччини. Закликаю свого російського колегу погодитися на проведення зустрічі міністрів в нормандському форматі і сісти за стіл переговорів. Олексій Навальний отримав премію імені Сахарова. Російського опозиціонера номінувала на цю нагороду Європейська народна партія. Сам Навальний зараз у в'язниці. Туди його кинули після повернення з Німеччини, де політик лікувався від отруєння новічком. Навальний – активний опонент кремлівського режиму. Почесну нагороду Європарламент вручає борцям за права людини із 1988 року на честь радянського фізика та правозахисника Андрія Сахарова. 2018 року її отримав в'язень Кремля, український режисер із Криму Олег Сенцов. Агенти ФБР прийшли з обшуками в американські будинки російського олігарха Олега Дерипаски. Спершу в Вашингтоні, а потім у Нью-Йорку. Представники бізнесмена кажуть, нерухомість йому не належить, офіційними власниками є родичі олігарха. А обшуки начебто проводять за двома ордерами, пов'язаними з американськими санкціями проти Дерипаски. Влада США внесла його до так званого «чорного переліку» у 2018 році, зокрема й через підтримку російської агресії в Україні. Мінфін США готовий співпрацювати з Конгресом, щоб покарати «Газпром» за порушення санкцій. Про це заявив заступник міністра Волі Адеємі. Посадовець виступав у Сенаті, коли один із його членів поцікавився, чому відомство не запроваджує санкції проти «Північного потоку-2». Адеємі наголосив, що Міністерство фінансів налаштоване притягти «Газпром» до відповідальності за його діяльність. Про конкретні кроки в заяві не йшлося. У Білорусі розробляють власний препарат проти COVID-19. Олександр Лукашенко стверджує, що вакцина вже в пробірці. Це цитата. Але додав, що випускати її почнуть аж у 2023 році. Нагадаю, раніше Лукашенко називав коронавірус психозом і рекомендував білорусам труїти вірус горілкою та лазнею, а також частіше дихати димом від багаття. Перекрити білоруський маршрут. Влада Німеччини посилює перевірки на кордоні з Польщею, а Польща, Литва та Латвія просять ЄС запровадити додаткові санкції проти режиму Лукашенка, який фактично переправляє біженців до країн ЄС. Про нову міграційну кризу, з якою нині має справу Євросоюз, розкаже Тетяна Логунова. Німецьке містечко Айзенхюттенштадт, що на кордоні з Польщею, уже кілька тижнів благає офіційний Берлін про допомогу. Тут міститься табір для біженців, які нелегально прибувають до Німеччини так званим білоруським маршрутом. Тобто прилітають у Мінськ, за сприяння білоруських силовиків переходять польські чи литовські кордони і опиняються на території ЄС. За останні кілька місяців цим маршрутом до Німеччини прибули понад 5 000 мігрантів. Переважно з Іраку, Афганістану та Сирії. Як зупинити наплив біженців і не допустити нової міграційної кризи? Ці питання сьогодні обговорювали на засіданні німецького уряду. Напередодні наради ширилися чутки, що Німеччина планує забути про Шенген і запровадити на кордоні з Польщею тимчасовий контроль. Утім, цього не сталося. Політики домовилися лише посилити перевірки. Про ухвалені заходи боротьби з напливом мігрантів розповів міністр внутрішніх справ Німеччини. Серед них спільні рейди німецьких і польських силовиків у прикордонних районах. Використання мігрантів як політичної зброї – це форма гібридної загрози. І це проблема, яку ми можемо розв'язати тільки спільно. Коли хтось намагається вирішувати політичні конфлікти за рахунок мігрантів, тисне у відповідь на санкції, Захід має діяти рішуче. Інакше від цього виграє третя сторона. Свої кордони з Білоруссю укріплюють Польща, Латвія та Литва. Лідери цих країн закликають ЄС посилити санкції проти режиму Олександра Лукашенка, який фактично переправляє біженців до країн Євросоюзу. Йдеться передусім про заходи впливу на авіакомпанію «Белавія», на літаках якої мігранти прилітають у Мінськ. Частину свого флоту перевізник орендує в європейських компаній, і офіційний Брюссель може заборонити такий лізинг. Очікується, що це питання докладніше розглянуть на саміті ЄС. Він стартує завтра і триватиме 2 дні. Тетяна Логунова, Павло Лисенко, Європейське бюро телеканалу «Інтер».
Великий теракт у Дамаску. Підірвався автобус із військовими. 14 людей загинуло, троє поранені. Спрацювало два вибухових пристрої. Згодом поліція виявила третій, який саперам вдалося знешкодити. Подвійний вибух у Дамаску став найбільшим за кількістю жертв за останні роки. Зараз столицю контролюють урядові війська, проте в частині регіонів країни при владі перебувають джихадисти і повстанці. Жодне з угруповань не взяло на себе відповідальність за вибух. Масштабна автотроща на Одещині. Троє людей загинули, ще вісьмох ушпиталили. Неподалік селища Любашівка зіткнулись 5 автівок, 2 вантажівки і 3 легковики. Постраждалих доправили до місцевої лікарні. Серед них 5 дітей віком 15-16 років. У всіх політравми, забої та переломи. Поліція з'ясовує обставини ДТП. Засвітись, щоб тебе побачили водії. Уже рік, як в Україні діють правила дорожнього руху, що зобов'язують пішоходів у темну пору доби одягати жилети та аксесуари зі світловідбивними стрічками. Водночас статистика аварій дедалі тривожніша. Цього року сталося на 20% більше ДТП, ніж торік. Кожен третій загиблий – пішохід. Як убезпечити себе на дорозі, дізнавалася Оксана Тупальська. Нічна аварія на трасі у Волинській області. Троє людей потрапили під колеса на пішохідному переході. Один загинув на місці, 2 госпіталізували, водієві загрожує тюрма. Випили, злети просто. Все, я... теж не спільно що зробити. Невідомо, чи сталося б таке, якби пішоходи були зі світловими стрічками. Адвокат Ігор Лепявка розповідає, якщо людину збили на зебрі, суд зазвичай визнає винним водія. Якщо ж пішохід мав світлоелементи, покарання буде суворішим. Був випадок, коли пішоход потрапив у ДТП, знаходячись у світлоповертальному цьому жилеті. Водій отримав свій вирок, скажімо так, відшкодував шкоду потерпілим у повному обсязі і отримав умовний срок. Зміни у правила дорожнього руху уряд вніс торік у листопаді та зобов'язав пішоходів одягати світлострічки у темну пору доби. Закон ухвалено поки у першому читанні. Є такий простий елемент, як просто ремінь, який за 1 секунду вдягається. І ми розуміємо, що людину видно повністю. Як світитися на дорозі, добре знають велосипедисти. Кажуть, людину зі світлострічками видно на 150 метрів. Ризик аварії менший у 8. Використовуємо додаткові світлоповертачі, які можна одягнути або на саму раму велосипеда, якщо це браслет, або можна одягнути на себе, наприклад, на руку. Вийти ввечері на дорогу та перевірити дотримання правил пішоходами ми запросили поліцію. Патрульні відмовилися. Відписали, що не мають часу на ревізії. Тому йдемо у рейд самостійно. Чому не носите? Ще не купила, бачите, я не знала просто. Я завжди не нарушаю. І якщо буде щось нове, я теж буду це все соблюдати. А чому сьогодні не носите? Поки ні, у нас на рюкзаках є. А на цій одежді нету. Поліція може зробити зауваження за відсутність стрічки. А от виписати штраф за це непросто, пояснюють юристи. Адже не кожен пішохід-порушник має посвідчення особи. А носити постійно при собі паспорт закон не зобов'язує. Пішки, ти чи на колесах, правила дорожнього руху існують для твоєї особистої безпеки, а не для того, щоб змагатися із поліцейськими. Наприклад, у Естонії за останніх 10 років кількість ДТП зменшилася на 60%. Там світловідбивні жилети носять діти, дорослі та навіть пасажири нічних автобусів. Оксана Тупальська, Олег Невідомський, новини телеканал Інтер. Благають вулкан зупинитися. На іспанському острові Ла-Пальма відбуваються церковні служіння за припинення виверження вулкана Кумбрев'єха. Люди моляться покровительці Канар, Вірхен, Дель Піно. Потоки розпеченої лави за місяць спустошили 800 гектарів родючих земель та знищили понад 2000 житлових будинків. Майже 6000 людей евакуйовані, більшість уже не має куди вертатися. Ані вулканологи, ані інші науковці не можуть спрогнозувати, коли Кумбрев'єха вгамується. Імпровізований історичний музей утворився в Японії. Через виверження вулкана на острові Іодзіма з морського дна піднялися кораблі-привиди.
Потоплені судна в часи Другої світової, а точніше їхні поіржавілі каркаси, встиляють узбережжя острова. Кілька днів тому там прокинувся вулкан Сурібатія. Через підземні поштовхи старезні кораблі викинуло на суходіл. Наприкінці Другої світової американці саме у битві за острів Іодзіма потопили 24 японських судна. І на цьому у мене все. Мої колеги вже готують випуск подробиць на 20-ту, тож не пропустіть. А я прощаюся з вами до завтра.